Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Блог Джон Сміт пише: нагадую, Філатов початку вторгнення від офісу президента отримав завдання організувати одобрямс меріо по капітуляції, адказ адна та адказ ад Крима. За термінологією кримінальних справ він організатор злочину, а замовники злочину в офісі президента. Це все він прямо каже у відео, говорить блогер, залишаючи відео на своїй сторінці у Фейсбук. Бінго. Найважливіша частина відео Філатова – не його ця істерика, не готовність здати місто, його свідчення. Єрмак планував такий собі договорнячок: відмову від Криму, відмову від НАТО, прийняття федералізації, поділ України. Від Зеленського вийшли на мерію міст і руками Філатова схиляли їх до публічного одобрямса, в разі, якщо президент прийме якісь рішення. Добре, якби мери обложених міст Маріуполя, Суми мають висловитися в підтримку, що ми проти подальшого кровопролиття. Ось таких бо не втік. Готував здачу України. Але нас врятували генерали. Коли зелені рятівники підняли лапки і полетіли в Білорусі на поклон, генерал Марченко, генерал Залужний, генерал Муженко, генерал Ніколюк стали до бою. Це вони, генерали, офіцери, солдати і звичайні громадяни, вирішили битися і втримали нашу країну. А потім зелені повилазили із своїх нір і стали корчити із себе героїчних захисників з закатаними рукавами і показувати для обкладинки Time. Зараз Філатов почав істерити на Доніка і виставляти його негодяєм. Але все це лише тому, що тепер у майбутній справі про злочинне угрупування, яке готувало злочин, зраду України, він організатор. Організатор злочину в його частині зі схилення мерів міст до підтримки злочину босів мафії. І ще одне. Все це дуже важливо. Все це на часі, бо історія і правда – це такий самий актив, як і єдність. Ми не маємо права дозволити негідникам знову виставити себе рятівниками, бо вони знову виставлять наших героїв негідниками. Вже почали. Кожному по заслугам. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!